Привід для касаційної скарги, невірно застосований судом першої інстанції, закон про кримінальну відповідальність. Така позиція захисника засудженого Юрія Островського. Основними доводами жалоби є те, що суди первой апелляционной инстанции не в полном объеме изучили материалы дела, не в полном объеме изучили обстоятельства. То есть жалоба основывается на том, что потерпевший Николай Чирва не является журналистом с точки зрения закона. Первый Криворожский портал не является средством массовой информации с точки зрения закона, потому что нет регистрации государственной. Відповідно, виключається наявність і складу злочину за 171 статтею. Обжалуется приговор апелляционной инстанции в части меры наказания. Даже по практике на сегодняшний день по 171 статье, да, есть приговоры, где давали год ограничения свободы, но с отсрочкой исполнение наказания. Юрий Островский получил реальный срок, он его сейчас отбывает. Рассматривался третьей палатой касационного криминального суда. Натомість адвокат потерпілого Миколи Чирви запевняє, що саме сторона захисту наполягала залишити рішення суду першої інстанції без змін, тим самим погоджуючись з вироком Саксаганського суду. Відповідно, апеляційну скаргу направила прокуратура, сторона обвинувачення. Вказує на те, що рішення суду першої інстанції, на думку сторони обвинувачення, було там яким. Відповідно, було розглянуто судом апеляційної інстанції дану справу та змінено частині покарання з 200 годин на 2 роки обмеження волі. Для додаткового вивчення матеріалів справи вчора під час розгляду скарги касаційний суд оголосив перерву до 27 травня. Вікторія Добровольська, Іван Баранов, «Цей день».